Імбир – це відома пряність. Останнім часом він переживає сплеск популярності. Його стали частіше вживати в їжу. Згадали про його цілющі властивості. На сьогоднішній день він застосовується в кулінарії, фармакології, косметології, народній медицині. Імбир – це багаторічна трав'яниста рослина, яку вирощують через його корінь. Його батьківщиною вважається Індія. Половина поставок імбиру йде саме з цієї країни. Також його успішно культивують і в інших країнах Азії, в Австралії, Південній Америці, Африці. Корінь імбиру має колосальні корисні властивості. Його правильне застосування допомагає вилікувати багато хвороб, забути про погане самопочуття, неприємні ознаки старіння. В імбиру у великій кількості містяться вітаміни С, В1, В2, А, які є основними для людського організму і потрібними для засвоєння поживних речовин. В цілому імбир сприятливо діє на організм, усуває втому, продовжує молодість. Ті, хто вживає імбир, мають гострий розум і гарну пам'ять, завжди сповнені енергією. Імбир вживають у вигляді прянощів, ліків і як натуральний засіб, що допомагає налагодити правильний жировий обмін в організмі і схуднути. Нині поширений так званий імбирний чай, який при регулярному вживанні оздоровлює і навіть зупиняє ріст і розвиток злоякісних пухлин. Для його приготування треба взяти одну чайну ложку подрібненого кореня, залити двома склянками окропу і кип'ятити на водяній бані 40 хвилин. Потім процідити, додати чайну ложку цукру або меду і пити як чай.